Їм набридло міське життя, а цивілізація вже давно видається благом. В Україні більше тих, хто міняє мегаполіс на сільську глушину, аби бути ближчим до природи та існувати в гармонії з нею. Екопоселенці в Україні з'явилися лише на початку 90-х. Нині на території нашої держави нараховується вже 40 таких селищ. Не виняток і Черкащина. Чому люди тікають з міста та як виживають серед природи, з'ясовувала Ольга Скорик. Далі сюжет з циклу «Нас 1,5 мільйона». Замість воріт на вході до їхнього родового маєтку табличка «Не палити». Сім'я Дмитриченків 2 роки тому втекла сюди, на хутір Буду, від задушливої нікопольської цивілізації. Нона та Михайло вже давно підшуковували землю чисту від Чорнобиля та з хорошою водою. Побачили цю і відразу залишилися. Оце наш будинок. Оце наш будинок, це наш простір, це наші стіни. На своїх 2 гектарах землі прагнуть створити родовий маєток та зробити екосистему замкненого циклу. Зробиться замкнутий круг іменно на своїй землі, щоб все само себе відновлювало. Для цього потрібен і пруд, і сад, і ліс, що тут теж поки молодий, але він вже посаджений. По периметру участка висаджено, мабуть, около вже 500 дубів. З севера і заходу. Берези посаджені, йолки, сосни. Тобто, робиться жива ізгородь. На городі екопоселенці господарюють теж досить своєрідно, нічого не кроплять та не вносять хімічних добрив. З бур'янами особливо не борються, і так все добре родить. Це найпростіший спосіб, але... Сідірати, які не дають рости сирію, сідірат зрізається, потім садиться та культура, яку ти хочеш посадити. Картопля дуже гарно родить. Виключно екологічно чисті овочі, і то більшу частину року збирають Дмитриченки і у себе в теплиці. Головне – ставитися до всього з любов'ю і не отруювати землю. Так про природу дбає колишній бухгалтер Михайло і економіст Нона. Утім, цілком злитися з природою ця родина ще не змогла. У їхній хаті хоч і пахне сіном і подушки з травою, та блага цивілізації все ж присутні. Про те, що залишили місто і переїхали на Буду, вони не пошкодували ні разу. Тут постійне розвиття, немає тупикових ситуацій, немає тупикових каких-то, от коли ти в місті чуєш всю депресію, вона у тебе от тут, от, і ти вже не можеш ні людей бачити, ні працювати не можеш, нічого. Вот. Здесь такого не буває. Ти більше розумієш, для чого ти живеш. Вот. Тому що закладывая той же сад, ти знаєш, що через 50 років ти будеш вже старенький, вот, там у тебе будуть внуки, правнуки, а яблуні ті будуть жити. Синам Максиму та Роману сільське життя також до вподоби. Яблуками продаються. Вільно дуже. Таких родин на хуторі Буда у Чигиринському районі оселилося вже 10. Вони насаджують хвойні ліси, збирають дари природи та прагнуть жити у найтіснішій гармонії з нею. Своїх дітей народжують і виховують вдома. Школу молоді екопоселенці відвідують тільки раз на тиждень. Місцеві бабусі приїжджих називають приємними людьми, що завжди допоможуть, утім їхнього способу життя не розуміють. Вони хотіли, як вони сказали, ви скоро помрете? Поселенці, це кажуть? Да. Наш хутір всі, дітей вони так наштурували, бо я з ними ще й лаялася. Кажу, знаєте що, може я ще буду жити 100 років. Ну я їм казала, як я умру і встану звідтиля, і отакі бур'яни у мене на городі, то я встану звідтиля, вас порозбомблю. Проте нові хуторяни на бур'яни не зважають. Кажуть, головне, аби їм і землі було добре у створеному власноруч оазисі. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, Віка, новини.